Привіт! Це проєкт «Бабаєлька мода». А це Мотря, Габка і Ярина. Ні, це не Ярина. Це наша Віта, вбрана в одяг, який нагадує традиційну одежу жителів Кропивниччини початку ХХ століття. На ній кохта, верхній плечовий одяг по типу тонкого піджачка, з тонкої корічневої вовни, у тонку ледь видиму смужку з бавовняною підкладкою, застібається на гудзики. Репліка на кохту із фото 1927 року із села Івангород Олександрівської громади. На Ярині, ой, Віті, васковий вінок, створений за зразком традиційного, майстриною Оленою Мітюріною. На Віті – коралове намисто та дукач, а також срібні сережки-підківки, які носили наші пра. Фартух – копія фартуха із села Кримки Олександрівської громади. Належав нині покійній Катерині Омельківні Кондратенко. Спідниця пошита за зразком спідниці із сільського музею села Розумівки з квітчастим підбоєм та защіпами. Віта вбрана в ляну сорочку, яку ми оздобили вибійкою. Орнамент вибійки повторює орнамент пітечки на сорочці із села Розумівки. Черевички – робота майстерні, шляхетний одяг. Це не реконструкція вбрання, а репліка, наша інтерпретація. Це бабаєлька мода.